Виплати не для всіх. З вересня окремим категоріям внутрішньопереміщених осіб припинять виплачувати грошову допомогу від держави. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Любінець. Це стосуватиметься здебільшого тих громадян, які здійснили коштовні витрати. Наприклад, придбали авто або нерухоме майно. І детальніше про це поговоримо з Діаною Марчак, першою заступницею міністра соціальної політики. Вона з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Але перш за все хотіла вас розпитати, от герой нашого сюжету Микита, який започаткував з нуля свою справу. Чи багато таких людей, які впоралися самі, які навіть не претендували на державну допомогу? Станом на серпень 2023 року в нас зареєстровано офіційно 4,8 мільйонів громадян внутрішньопереміщених осіб, і з них 2,6 мільйонів громадян отримували допомогу від держави. Тобто трохи більше половини з внутрішньопереміщених осіб звернулися по фінансову допомогу до уряду. І до обмежень по виплатам для ВПО з осені. Давайте конкретизуємо саме щодо тих осіб, які фінансово забезпечені. От у яких випадках така людина претендує, але вона втрачає право на виплату від держави? Ми говоримо про тих громадян, які вже, будучи людьми, які отримують фінансову підтримку від держави, спрямовану на допомогу, власне, фінансової стійкості для наших громадян, що такі люди, вже отримуючи допомогу після моменту ухвалення постанови, тобто з середини липня до 1 вересня, наприклад, придбали новий транспортний засіб. Ми не рахуємо при цьому ті авто, які придбуваються внутрішньопереміщеними особами, наприклад, для потреб ЗСУ. Або якщо людина, наприклад, після 15 липня, отримуючи допомогу від держави, придбала на суму вище 100 тисяч гривень, наприклад, земельну ділянку, квартиру, будинок, тобто зробила таку достатньо велику масштабну покупку. Також, якщо було велике придбання іноземної валюти на суму більше 100 тисяч гривень, чи банківських металів, там, золота, наприклад. Або якщо громадяни станом на 1 вересня мають на своєму депозитному рахунку кошти в сумі понад 100 тисяч гривень. А як от ви відстежуєте, наскільки оперативно відстежуєте, що людина це придбала і які санкції до неї, можливо, застосовуються? Вона має повернути ті гроші за той період чи як? Ні, в жодному випадку ніяких санкцій, ніякого повернення допомоги за попередній період не передбачається. Звичайно, можуть бути з'ясовані ситуації, що людина просто неправомірно в цілому отримувала. Тобто і на момент отримання вона не мала права, на момент звернення по допомогу, наприклад, вона не мала права. І ми знаємо, що є випадки, коли, наприклад, одна особа оформлює собі виплату допомоги на ВПО одразу в кількох громадах. Тобто, звичайно, це така нечесна поведінка, і в такому випадку розмір отриманої допомоги понад те, що внутрішньопереміщена особа має право як одна людина, то в таких випадках допомогу треба буде повертати. В усіх інших ніякої такої ретроспективної дії цієї постанови немає. Тобто, якщо навіть ви купили земельну ділянку, скажімо, навесні, тобто до вступу в силу цієї постанови, то ми змін для такого отримувача ВПО не буде, повертати кошти отриманої допомоги не потрібно. А ті, хто проживають, виїхали за кордон, вони теж відносяться до цієї постанови? Вони отримують допомогу? Якщо, наприклад, вони придбали там автівку або купили валюту, це відстежується? Ну, дивіться, взагалі ми ж говоримо про допомогу внутрішньопереміщеним особам. Ми розуміємо, що коли наші громадяни виїжджають як в пошуку притулку в інших країнах, то зазвичай, і ми добре це знаємо, уряди більшості європейських країн, там, наприклад, уряд Польщі, виплачує допомогу для наших громадян для того, щоб вони адаптувалися. І фактично такі громадяни не є внутрішньопереміщеними особами. А завдання цієї допомоги якраз допомогти тим, хто не виїхав з країни, а залишився всередині країни. Відповідно, якраз змінами, які було ухвалено, було уточнено формат цієї допомоги і було припинено виплати для тих громадян, які справді тривалий період часу знаходяться за кордоном. І станом на 1 серпня 2023 року перебували за кордоном щонайменше 45 днів поспіль, не повернулися до України. Це для нас така ознака того, що такі громадяни все ж таки обрали станом на зараз проживати в інших країнах. Відповідно, їм виплату допомоги було припинено. Пані Дар'я, я дякую за ваші роз'яснення, за те, що знайшли час і з нами поспілкувалися. З нами на зв'язку була Дар'я Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики.